Аліса Клімова займається карате вже 5 років. Кілька днів тому спортсменка брала участь у Кубку України із Фунакоші Шотокан карате. На турнірі Аліса виборола золоту медаль. Для неї це перша нагорода на Кубку України. Коли я отримала цю першу нагороду, мені дуже такі емоції були, будто би я щось таке зробила. Просто така рада була. Приїхала додому, всі батьки, мої брати були такі раді, що я зайняла перше місце. Всі мене поздравляли і просто це суперське, коли ти отримуєш перше місце. 17-й Кубок України із карате проходив у Черкасах з 17 по 19 листопада. У турнірі брали участь 300 спортсменів із 10 регіонів України. Від сумського клубу карате «Стар» змагалися 18 вихованців. Дмитрій Манько виборов 3 медалі. Для юного спортсмена це вже не перший досвід виступів на турнірах національного рівня. Перше в категорії «Б», друге в категорії «А» та ще одне перше в командному комітеті. Це, звичайно, радість, але іноді, коли я займаю друге, третє або нічого, це, звичайно, грусть. Загалом сумські каратисти вибороли 9 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. Дуже приємно, батьки похвалили. Вони і не думали, що на Україні буде 2 перших місця. Тренер юних спортсменів Віталій Гутенко розповідає, Кубок став останнім турніром для каратистів у цьому році. Відтепер підготовка до нового сезону. Це вже сезон у нас закритий, буде у нас клубний турнір. А так наступного року вже у нас в квітні буде чемпіонат. Тобто будемо планово готуватися до нього. На кожен турнір настраюємося тільки на золото, тому мотивуємо тільки на перші місця. Новини СТС.